починає. І дивись, який гіпер момент. Зараз урош. Неймовірно, неймовірно зараз. Щастить Лупамо, щастить і прізвище цього, щастить швидше Кушнір.
смачно грають. 3-1 за фолами. І приносить рахунок. Олег не дуже є з ким обігуватися. Удар, але не було кому допомогти. 4-0. Це вже практично справу зроблено. Ах, не зміг далі. Собі дозволити такі нереалізовані моменти. Ой, як класно зіграв Олег Лобузький, тонко ветеран зіграв. Збірної медики України в своїй групі. Не можна було давати воротарю зараз. Ну і Степану довелося грати, тому що м'яч не було і полетів. Тут зачепив все.
грать не давал сегодня у Пома. Потрібний був на три голи рож раніше. Нікуди не глядь. Такі удари.
шапка. Виявляє принциповість Гасана Плаху в цьому епізоді. Поворотах і ледь-ледь. В сантиметрах там від правої стійки вилетів м'яч. Ще не 9-метрові удари, тому що на пропусті, як кажуть, висить вже Роша. Можна було сховувати самому, він віддавав пас для Тонана Роши. Мудро, скажімо так, по-футбольному. Голубуцький. Виснути, а так от 8-2 стало повод. Трішки зайвих емоцій вже пішло. Ах, Голубуцький не забуває з класної позиції на останні 37 секунд. Ще один
пас на Голубуського вже від на останніх секундах. Трішечки дісталося Олегу Голубуському зараз. Забити він зараз цей гол, але його візові, що там, візові голкіпер Роші врятував просто неймовірно сейф, іде. Куди пас, куди пас, залітаючи мене, пас не туди пішов і 9-2, ось так Роша громить Букфам. Хоча перший тайм не відчував таких перипетій. Останні 2-7. Ще один гол може бути. Не встигає зробити Криняш. 9-2 з таким рахунком. Таким рахунком Роша перемагає Букфам. І залишається у боротьбі за нагороди.